Наприкінці березня у Житомирі після реконструкції відкрили центральний стадіон «Полісся». Зараз тут проводяться різні змагання з легкої атлетики та футбольні матчі. А от для житомирян, які хочуть прийти та позайматися спортом, ворота стадіону зачинені. Чи стане стадіон доступний для всіх, журналісти «Житомир.Інфо» дізнавалися у директорки Житомирської «Дюшор» з легкої атлетики Надії Дмухівської. У нас багато звернень від громадян, які хотіли б займатися, підтримувати свою фізичну форму, займатися фізичною культурою на нашому стадіоні, тобто бігати. У нас фактично немає можливості зараз людей прийняти, тому що необхідно біотуалети. Будемо звертатися до керівництва міста з листом, щоб служби, яких є відповідні санітарні ці біотуалети, щоб можна було, щоб вони нам безкоштовно поставили, тому що це ж буде для громадян міста. Спортивні школи, у нас укладені угоди і розроблений графік занять. Кожна школа, який час, щоб не було накладки. Ну і плюс у нас ще проводяться чемпіонати по футболу. Журналістам пояснили, наразі розробляють правила перебування на стадіоні. В майбутньому він буде доступний для всіх, але коли його відкриють для житомирян, поки невідомо. Значить, зараз ми замовили ці правила, розробили перепустки, такі заяви, форму заяви людей, які будуть займатися. Нам необхідно ще все це узгодити і погодити з керівництвом області. І буде це відведений певний час, це буде з 7 годин ранку до 9 і з 19 вечора до 22. А ось на стадіоні «Спартак-Арена», де тренуються вихованці з Дюшор Полісся, займатися може будь-хто. У нас стадіон відкривається для наших відвідувачів в 6 ранку та зачиняється о 22 годині. 7 днів на тиждень відкритий, він зачинений тільки в часи наших офіційних змагань з футболу. Ми заздалегідь попереджаємо, вивішуємо оголошення, щоб люди заздалегідь мали час спланувати свої тренування на цьому стадіоні. Відвідувати стадіон можуть будь-які жителі нашого міста, але є, звичайно, і правила безпеки, і є правила користування спортивними доріжками біговими, це обов'язково спортивне взуття. Дуже багато спорів кожен день, тому що приходять люди, ми запускаємо всіх, але люди приходять зимою просто в сапогах, дехто приходив навіть на каблуках. Це дуже болюче питання, тому що люди повинні розуміти, що це наша загальна територія, яку ми повинні разом якось за неї доглядати. Ще є зона в нас тренажерів, яка також повністю відкрита для всіх бажаючих. І люди постійно ходять і від малеч до пенсіонерів. Згодом на стадіоні «Спартак-Арена» запровадять карткову систему. Чи це є безкоштовно? Звичайно, приходять всі бажаючі, займаються. І у нас дуже великий потік житомирян. Як для мене, то дуже мало місця займатися спортом. Особливо після робочого часу, після 18-ї, дуже багато людей приходить. І це радує, але в найближчому майбутньому будуть змінюватися ці умови. Стадіон буде зачинятися. Всі бажаючі обов'язково будуть приходити в такому ж режимі, але буде карткова просто система. Ми ще розробимо цю процедуру видачі карток, але всі бажаючі, хто буде займатися спортом, отримують цю картку і будуть займатися.